Вартість ліків в аптеках вже знизили, кажуть власники. Підприємці виконують постанову уряду щодо державного регулювання цін на лікарські засоби від гіпертонічної хвороби. Це пілотний проект. Нині діє перший етап його реалізації. І хоча він добровільний, більшість закладів заздалегідь перерахували вартість препаратів, бо місяць закінчується, а з вересня вводитимуть обов'язкове декларування зміни вартості медикаментів. Сьогодні ці знижки діють по аптечним сіткам, провели переоцінку товару, і на сьогоднішній день вся група препаратів, яка підлягає для лікування гіпертонічної хвороби, вона переоцінена. І націнка встановлена чітка, жорстка, це 25%. Люди новації були б раді, утім зменшення цін поки що не побачили. Чула, але бачу, що немає ніяких знижок. Немає ніяких знижок, тільки кажуть. Я дуже схвально до цього ставлюсь, тому що часом ми збираємося з сусідами, купляємо людям менш забезпеченим. Ну, звичайно, що ви, це ж прекрасно, особливо кардіопрепарат. Давно вже пора було знизити, надто вони в нас дорогі. Все це відносно, ну, може, і допоможе. За словами ж посадовців, ціна на медпрепарати уже мала б знизитися на 10%. З вересня ж почнуть впроваджувати механізм часткової компенсації вартості ліків проти гіпертонічної хвороби. Тобто люди з рецептами приходитимуть до аптек, де будуть сплачувати лише частину вартості лікарського засобу. А потім держава буде відшкодовувати ці кошти аптеці. Саме рецепт медика стане підставою для відрахування компенсацій аптекам.